Це став біля села Давидківці Хмельницького району. Його площа – понад 48 гектарів. Місцеві жителі тут часто відпочивають і рибалять. І саме вони нещодавно помітили поблизу ставу незнайомих осіб, які встановлюють вагончик. Приїхали якісь захватчики, бо кажуть, що вони тут хазяєва. І вони щось там якісь бумаги пхають. Неясно, що це таке. Селяни здивувалися невідомим, бо в останні роки ставок був фактично без господаря, хоча юридично має орендаря. Жителі Давидковиць викликали поліцію, слідчі перевірили документи. Як виявилося, загадкові особи – це представники підприємства, яке отримало водойму у суборенду. Вчора, коли ми підійшли і почали перевіряти ці козаків документи, вони показували нам договори суборенди, які за 13 роки ще. Ну, коли пішла розпала така вже в розмові, то вони сказали, що вони за 800 тисяч цей суборендний договір викупили. В кого вони викупили? Вони повинні були показати нам куплю-продажу, хоча б якийсь документ. Нічого не було. Ніяких документів. Ні. Ну, ми як знаємо, що суборенда була не в 13-му році, а в 14-му році. Я хто їм заднім числом це все зробив, ми не знаємо. І от сьогодні ми мали з ними зустрітися, приїжджаємо, їх нікого немає. Селяни переконують, що зараз у вагончику немає нікого. Мовляв, незнайомі люди поїхали звідси, але куди і чи повернуться – невідомо. Орендарем цього ставу є комунальне підприємство «Спецбудресурс» Хмельницької районної ради. Договір між ним і Хмельницькою райдержадміністрацією, яка виступає орендодавцем, укладений на 49 років. У квітні 2014-го «Спецбудресурс» передає водойму в суборенду приватному підприємству «Давидківське» на 48 років. Сторона суборендаря каже, раніше їхні працівники тут не з'являлися, бо не хотіли. Тепер така потреба виникла, і хоч із запізненням, але господарює тут підприємство на законних підставах. Це представники приватного підприємства «Давидківське», яке на даний час використовує дану земельну ділянку на умовах суборенди. І, відповідно, з метою розміщення в даній споруді охоронця, розміщення інвентаря, який є необхідним для провадження господарської діяльності, і було встановлено дану малу архітектурну форму. Буде доглядати за даним ставом, за тим заробком, який там буде запущений навесні. Тому виникла необхідність його розмістити в цьому місті. Підприємство «Суборендар» переконує, що жителі Давидковець неодноразово перешкоджали їхнім працівникам потрапити на територію ставу. Заборонити фірмі розпоряджатися ставком селяни намагалися через суд, але безрезультатно. Чому люди налаштовані проти суборендаря, представник фірми не розуміє. І переконує, що підприємство готове йти на зустріч селянам і укладати соціальні угоди. За весь цей період мешканці сільської села Давидківці не погоджуються з укладеним договором, неодноразово створювали різного року заходи, спрямовані на перешкоджання використання даним ставом, але, відповідно, договір є чинним. На сьогоднішній день законність цього договору підтверджена неодноразово рішеннями судів, і вважаємо, що ПП «Давидківське» на належній правовій підставі використовує даний став. І, відповідно, з метою врегулювання будь-яких соціальних конфліктів, ПП «Давидківське» готове укладати будь-які соціальні угоди, надавати можливість місцевим жителям доступу до стави. Навіть були такі побажання, скажімо так, певним чином облаштувати територію місцевого, так скажімо так, зони відпочинку, де діти, будь-які жителі села могли, або там жителі інших прилеглих сіл могли приїхати, відпочити з сім'єю, там, як, скажімо так, розмістити там певні якісь там об'єкти інфраструктури, які надавали би їм більш кращу можливість для відпочинку. Але жителі Давидковиць не хочуть ніякої допомоги і ніяких соціальних проєктів від цього підприємства. Вони вимагають, аби всі існуючі договори оренди були припинені. Бо, мовляв, сільському бюджету, а відтак і селу, вигоди від цього немає. А в останні роки, переконують жителі Давидковиць, суборендар взагалі перестав платити. Раніше була оренда – це 9 тисяч гривень за рік, а для сільської ради – це 90 копійок. О. Так що, якби це було 900 тисяч, то було б друге діло. Але розривати договір орендодавець, а це Хмельницька районна державна адміністрація, підстав немає. Орендар виконує усі умови, претензії йому пред'являти нема за що. Даний ставок на сьогоднішній день знаходиться за межами села Давидківці. Він
договір оренди між Хмельницькою районною радою і між Хмельницькою районною державною адміністрацією і комунальним підприємством Хмельницької районної ради є на сьогоднішній день чинний, його ніхто не скасовував і не розривав. Умови договору, наскільки мені відомо, виконуються в плані сплати орендної плати, тому в даному випадку підстав для розривання цього договору немає. Якби на сьогоднішній день там ставок на момент реєстрації ставок знаходиться в межах населеного пункту, я впевнений в тому, що даний договір не був би зареєстрований. Даний договір був предметом спору в судах різних інстанцій, і на сьогоднішній день суди підтвердили правомірність його укладення. Втім, громада все одно хоче забрати ставок у свою власність. Люди переконують, водойма – це майно соціальної сфери. Чужих сюди пускати не хочуть і обіцяють захищати став. Ми вважаємо, що ставок Давидківський, він повинен працювати на сільську раду, на Давидківський бюджет, строїти дороги, в общем, допомагати людям, а не так, що як то каже. Ставок має бути для людей, да. Давидківських людей, так. Да. Якщо вони думають, що це вони заберуть просто так, прийшли і заберуть це майно в людей, в громади, ніяк воно не буде, тому що це майно є соціальної сфери, це майно, яке не попадає під розпаювання, належить громаді. Воно не належить якимось там особам приватним чи кому там, воно належить громаді, ми його не відомо, ми будемо боротися. Якщо, допустимо, будемо йти до суду, будемо знаходити кошти якісь, йти до судів, но боротися за те, що нам осталося, як то кажеться, від бувшого Радянського Союзу у спадок, як то кажеться, то воно є і належить громаді села. І в нас є на це всі документи, і є в нас всі підстави, щоб ми могли боротися вільно, справедливо за цю свою землю. На сесії Давидковецької сільської ради депутати вирішили звернутися до голови райдержадміністрації з проханням розірвати договори оренди. І в подальшому просять передати 48 гектарів ставу сільському комунальному підприємству. Та чи дослухається до цього районна адміністрація, поки що залишається питанням без відповіді.